столетия соборности в Одессе присоединились к празднованию памятного дня. В парке Шевченко первые лица города и области, духовенство и общественность возложили цветы к памятнику Кобзарю. 22 января 2019 года в Киеве был провозглашен акт воссоединения Украинской Народной Республики и Западноукраинской Народной Республики. Тоді перед усім світом українці заявили, що ми єдині і ми хочемо жити в єдиній соборній державі. Тому, коли зараз говорять, що Україна дуже молода держава, ми всі знаємо, що це не зовсім так. Тому що і 100 років тому, і 50, і 30 ми всі прагнули до єдиної держави. І саме, мабуть, таке бажання соборності допомагало нам в 91-му році, коли ми отримували нашу незалежність, і допомагає нам зараз, коли ми відстоюємо свою незалежність і територіальну цілісність. Также в школах прошли официальные мероприятия, на которых ученикам рассказали о значении Дня Соборности. Также в центре города запланированы акции от общественных организаций.